Слава Ісусу Христу! Рада вітати вас, дорога церква. Сідайте, будь ласка. Щиро дякую, група прославлення. Дякую за ваше служіння. Сьогодні у нас прекрасний день в непростий час. Але я не втомлююся проголошувати, що хоча обставини бувають злими, наш Господь завжди добрий. Амінь, браті і сестри. Життя буває різним. Буває добрим, буває злим. Біблія каже, що трапляється день, який люди називають злим. Але який би не був день, навіть найзліший, Господь завжди залишається добрим, милосердним і великим. Сьогодні я радий вітати усіх, хто є на цьому богослужінні. Я радий вітати кожного, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися служіння у запису. Я вірю, що Бог щось буде говорити до наших сердець. І тема сьогоднішньої проповіді я назвав так: «Не просто так». Не просто так. У нас сьогодні день подяки. Час, коли ми приходимо до Бога із визнанням, що все, що ми маємо, це Його дар. І ми хочемо показати Господу, що ми це цінуємо, що ми не сприймаємо це як належне. І кожного року ми ставимо перед сценою у День подяки стіл із певними символами. Ми кладемо перед Господом хліб, ми ставимо воду, ми кладемо Біблію, Святе Слово Боже і чашу з виноградним соком. І сьогодні я хотів би зупинитися на кожному із цих символів, щоб перш ніж ми будемо дякувати, ми могли трішки глибше осмислити їх і підготувати свої серця до молитви. Але спершу, ніж я перейду до слова, хотів би трішки розказати вам про особливе служіння, яке відбулося на минулому тижні, на минулих вихідних за кордоном у місті Нюрнберзі в Німеччині, адже там прийшла перша конференція Церкви Спасіння для наших братів і сестер, які знаходяться за межами нашої країни. На неї зібралося більше 200 людей із 7 країн, які з'їхалися, щоб побачитися, поспілкуватися, разом помолитися, підтримати один одного і підбадьорити один одного для того, щоб ми могли, в яких би ситуаціях ми не були, в яких би обставинах не були, в яких би країнах не були, але служити нашому Господу. Я хотів би, щоб ми побачили кілька фотографій. Якщо можна, покажіть, будь ласка, кілька фотографій. Можна просто їх погортати, а наш зал зможе порозглядати. Ми навіть умудрилися дитину там посвятити під час цієї конференції. І це був хороший час, багато молитов, багато служіння, багато настанов. Одним словом, Господь воістину нас благословив. Я хотів би сьогодні подякувати в першу чергу нашій церкві у Нюрнберзі, яка гостинно нас прийняла, пастору Анатолію Маркову. Хотів би подякувати пастору Давиду Бальчусу, який виступив ініціатором цієї зустрічі, який є відповідальним за наше міжнародне служіння. Хотів би подякувати нашому старшому єпископу, який благословив нас на цю поїздку і на проведення цієї конференції. Хотів би подякувати браття сестри, хто дивиться нас, усім, хто приїхав. Тому що дехто подолав величезні відстані, щоб приїхати і мати цю зустріч. Ну і хотів би, звичайно, подякувати усій церкві спасіння, усім вам, оскільки ми всі, незалежно де ми є однією великою духовною родиною. І давайте ми віддамо Господу славу нашими оплесками. Фактично, у нас за кордоном уже є 3 помісні церкви і кілька десятків місіонерських домашніх груп. І сьогодні ми бачимо, як Господь обертає зло на добро. І Господь обертає розсіяння на сіяння. І Слово Боже проповідується серед українців всюди, де розкидані наші люди. Ви знаєте, скажу ще одну річ, перш ніж перейду до слова, але чомусь відчуваю, що це те, що варто сказати. Останніми днями, можливо, навіть останніми тижнями, у нашому суспільстві наростає все більше занепокоєння про те, що є віддалення або виникає віддалення між певними категоріями людей, між певними категоріями українців. Є занепокоєння про те, що є віддалення і зростає віддалення між фронтом і тилом. І тут, так би мовити, як в тій приказці, кажуть, що ситий голодному не товариш. Хлопці, які знаходяться, і дівчата, які знаходяться на фронті, на передовій, вони не завжди розуміють тих, хто знаходиться у відносно мирних обставинах. Напевно, ті, хто у відносно мирних обставинах, ми з вами, ми, напевно, не можемо до кінця зрозуміти, бо ми цього не переживали, що переживають там вони. І в суспільстві виникає занепокоєння, чи тил не віддалиться від фронту, чи фронт не відірветься від тилу, чи не виникне ось тут зона напруги. Знаєте, я хотів би сьогодні сказати, що на теми і тил, браті і сестри, щоб підтримувати фронт, завжди цінувати, завжди шанувати, завжди молитися і робити все, що в наших силах, щоб підтримати наших захисників.
І, можливо, це відео буде дивитися хтось із наших хлопців, дівчат, із наших братів і сестер. Я хотів би просто сказати, ми цінуємо, ми пам'ятаємо, і ми не маємо права забути те, що ви робите. Ми молимося за вас, благословляємо вас завжди. Також ще одна лінія напруги, де виникає загострення, це ті, хто сьогодні знаходяться в Україні, ті, хто опинилися за її межами. Або, скажімо так, ті, хто, можливо, навіть були за межами і повернулися, і ті, хто досі не повернулися. І будемо чесними, тут теж ситий голодному не товариш. Ми живемо в різних реальностях. Декілька разів за час повномасштабного вторгнення, будучи за кордоном і спілкуючись з нашими людьми там, я побачив, що ми живемо в абсолютно в різних вимірах. Ті, хто тут і ті, хто там, мають різні проблеми, мають різні виклики, мають різні ситуації, по-різному навіть дивляться на деякі речі. Але знаєте, браття і сестри, в чому я переконався і продовжую переконуватись? Що незважаючи на те, де ми територіально в Україні чи за її межами, у нас один Господь Ісус Христос. Один для всіх. І нам всім треба, незалежно там чи тут, за Нього триматися і ревно Йому служити. І я хотів би сказати те, що говорив тиждень тому на конференції, хотів би сказати усім нашим братам і сестрам, які опинилися у Росії, раз ви вже там, служіть Господу там. Сійте Боже Слово. Спасайте наших людей, які опинилися теж у Росії. По світу сьогодні, за різними даними, до 10 мільйонів українців опинилися за кордоном. Браті і сестри, має хтось їм проповідувати там чи ні? Правда? Мають відкриватися церкви, мають відкриватися місіонерські домашні групи. І скажу одну річ, я не планував її говорити і не казав на першому потоці, але це те, що стало для мене свого роду відкриттям і підбадьоренням в якійсь мірі. Пам'ятаєте історію Естер і Мардохея, які заступилися за народ, і Естер стала захисником свого народу, коли вона вже була царицею, вона була в престольному місті Персидської імперії, в місті Сузи. Там є один цікавий момент, на який я раніше не звертав увагу. А от в процесі всього, що ми проходимо, що ми проживаємо, це якось стало для мене очевидним. Перед тим, як виникла ця загроза від Амана, перед тим, як Естер заступилася за свій народ, було три хвилі повернення євреїв до Єрусалиму. Було повернення Зоровавеля, було повернення Неємії, було повернення Єздри. Там було цілих три хвилі. І давайте скажемо так, частина євреїв могли б сказати, молодці, хто молодці? Ми молодці. Ми вернулися до Єрусалиму. Ми відбудовуємо храми, відбудовуємо стіни. І це було б дійсно правдою. Естер і Мардохей залишилися серед тих переселенців, які не повернулися додому. Но коли прийшов критичний час, Бог використав їх у діаспорі, щоб благословити всіх євреїв по всьому Персидському царству. І ми навіть не знаємо, як Бог кого захоче використати. І, можливо, у Господа є план окремий для кожного. І, можливо, деякі наші люди, будемо чесними, ніколи не повернуться назад в Україну. Але, браття і сестри, колишніх українців не буває. І я вірю, що Бог буде використовувати наших людей, де б вони не були, як він використав Естер і Мардохея. І Бог має значно більші плани, ніж ми можемо сьогодні собі уявити. Тепер справа до проповіді. Перше, на що ми поглянемо і про що ми будемо сьогодні говорити, за що ми будемо дякувати, це хліб. Хліб наш насущний. Знаєте, коли ми дивимося на хліб, ми розуміємо, що це символ Божого піклування. Ми навіть дякуємо Господу і кажемо, Боже, дякуємо тобі за хліб і до хліба. Ми розуміємо, що це символ Божої допомоги для нас, Божого забезпечення. Але я хотів би, щоб ми сьогодні поглянули ще на одну сторону. Хліб як результат – це символ того, що Бог нам щось дав. Але перш ніж цей результат з'явився, є певний процес. І цей процес теж дуже важливий. Бог дає нам сонце, Бог дає нам дощі, Бог дає нам погоду, Бог дає нам врожай. Але є наша частина. Щось ми маємо посіяти, щось ми маємо пожати. Є праця самої людини. І я сьогодні хотів би, щоб ми могли подякувати Богові не лише за кінцевий результат. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми могли подякувати Богові і за процес, який передує цьому результату, за нашу працю. Ми часто дякуємо за те, що ми отримуємо в фіналі, але як щодо того, щоб подякувати за можливість працювати? Знаєте, стосовно праці, у Біблії є деякі тексти, які можуть нас збити з толку. Наприклад, ми всі з вами знаємо, що коли трапилося гріхопадіння, то Бог сказав для Адама, у поті чола будеш їсти свій хліб. І деякі браття цим виправдовують, що вони так їдять, що аж потіють. Вони спотіли і кажуть, ну це все по Слову Божому, в поті чола. Дехто дивиться на це інакше і каже, слухайте, але це ж прокляття. Це ж прокляття, в поті чола будеш їсти свій хліб. Це наслідки того, що люди згрішили. І вони ставляться до праці, як до прокляття. Ставляться до праці, як до необхідного зла, яке треба перетерпіти. Як до якогось покарання. Давайте спробуємо з цим розібратись.
Звідки ж взялася праця? І чи дійсно праця виникла як результат гріхопадіння? Якщо ми подивимося уважно, то перед цим, ще до гріхопадіння, Бог дає Адамові доручення. І він дає Адамові посаду. В Бутті 2 розділ 15 вірш сказано: «Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському раю». Уявіть собі, ви в раю. Хто з вас коли-небудь уявляв, що в раю ви будете працювати? І тут написано далі: «Щоб його обробляти та за ним доглядати». Господи, це серйозно рай? Якщо там треба працювати, то хіба це рай? Але дивіться, що написано. Працю придумав сам Бог. Бо Бог працював до цього 6 днів і на 7-й спочив. І Бог хотів, щоб людина, створена по його образу і подобі, теж працювала. Теж реалізовувала свій творчий потенціал. Реалізовувала свої дари і таланти. Бог створив працю. І хоча декому з нас може здатися, що це була погана ідея, факт залишається фактом. Праця створена Богом. Більше того, Бог створив працю і дав чоловіку роботу ще до того, як дав Адаму Єву. Деякі молоді браті мають отримати зараз відкриття, що перш ніж появиться жінка, має появитись робота. Ну, скажу вам ще більше. Це було не тільки до появи Єви і її створення. Це було і до того, як сталося гріхопадіння. А як же тоді з цим хлібом у поті чола? Чому ж тоді Бог включив працю у наслідки того, що накоїли Адам і Єва, коли були вигнані з Едемського саду? Давайте ми прочитаємо цей текст про хліб у поті чола повністю, бо в контексті воно стає зрозумілішим. В 3 розділ 17 по 19 вірші сказано так. Адамові він сказав: «Оскільки ти послухав голосу твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. У стражданнях харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Терениною будь-яки родитиме тобі, і будеш їсти польову траву. У поті свого чола їстимеш хліб, доки не повернешся в землю, бо з неї ти взятий». Друзі, проста, але важлива істина. Праця була створена Богом, і вона існувала і до гріха. А що сталося після гріхопадіння? Праця стала важкою. Вона стала дуже важкою. Тут написано, що в результаті гріхопадіння виникло багато перешкод. Терни, будь-які, різного роду бур'яни, які будуть заважати нам у цій праці. У випадку із обробленням землі це буквально терни, буквально будь-які. Друзі, у випадку із іншими сферами це інші перешкоди. Для когось з такими тернами є недобросовісні виконавці. Для когось з такими тернами є сварливе керівництво. Для когось з такими тернами є ліниві підлеглі. Для когось це порушення строків, такі терни, для когось передбірливі клієнти, і цей список можна продовжувати. Можливо, ваші терни, з якими вам важко в роботі, сидять прямо зараз у цьому залі. Тільки прохання, не дивіться по сторонам. Це може бути небезпечно. Тому це реальність. І ми маємо проблеми, і праця стала важкою. Але чи пам'ятаєте ви, який вінок був одягнутий на чоло Ісуса Христа, коли його розпинали? Терновий. І я вбачаю в цьому певну паралель. Так само, як за гріх Адама і Єви, праця стала важкою, і вона стала зв'язаною з тернами. Виникло багато перешкод із-за нашої гріховності. Так само завдяки жертві Ісуса Христа. Я вірю, ми сьогодні маємо право на оновлений підхід до праці. Щоб праця стала знову такою, як до гріхопадіння. О, чи це значить, що терни зникнуть? Чи проблеми зникнуть? Ні. Але дивіться, яке відкриття Господь мені дав. Воно доволі тонке, але воно дуже сильно мені помогло в переосмисленні цієї теми. Коли Адам згрішив, то Господь сказав: ти будеш їсти хліб в поті чого? Чола. Тобто в поті чола. В тебе на лобі буквально буде з'являтися піт. Коли Христос був перед своїми стражданнями в Гефсиманії, у нього на чолі з'явився піт, навіть змішаний з кров'ю. А потім на чоло йому поклали терновий вінець. Знаєте, яке відкриття Господь мені показав? Для того, щоб відбулося звільнення від прокляття в роботі, нам потрібно спочатку поміняти те, що зв'язано з чолом, поміняти своє мислення. Те, що в голові наше відбувається. І тоді, коли ми поміняємо свій підхід, коли ми почнемо інакше дивитися на свою роботу, інакше дивитися на свою роль у виконанні нашої праці, на свої функції, коли поміняється підхід, робота може лишитися тією самою. Но Христос, який взяв на свою голову терновий вінець, він звільнить твою голову від тернів.
Він звільнить твої думки від цих занос і колючок. Він звільнить твоє сприйняття роботи як чогось нестерпного, чого треба відтягнути від дзвінка до дзвінка, що ти зносиш як каторгу, і максимум, який ти від цього отримуєш, це просто гроші. Тому що Христос хоче вернути тебе в Едем, щоб ти працював і отримав від цього в першу чергу радість, задоволення, щоб твоєю роботою ти прославляв Бога, і врешті-решт це дасть тобі сенс у всьому, що ти робиш. Є така відома притча, думаю, можливо, ви чули її, притча про трьох чоловіків, які клали цеглу. До одного підійшли і спитали, що ти робиш? Він каже, хіба ви не бачите, я кладу цеглу, ряд за рядом, піднімаю стіну. Підійшли до іншого і кажуть, що ти робиш? Він каже, хіба ви не бачите, я заробляю гроші. Робить те саме, але вже дивиться трошки інакше. Я заробляю гроші для своєї сім'ї, для себе особисто. Підійшли до третього, він теж клав цеглу, і він теж заробляв гроші. Але коли його запитали, скажи, будь ласка, що ти робиш? Він каже, хіба ви не бачите? Я будую храм. Одна і та сама робота, і зовсім інший підхід. І я вам скажу, друзі, можливо, не всі це зможуть ковтнути, але я вірю в те, що коли ми робимо все від душі і як для Господа, то де б ми з вами не знаходилися, якою б не була наша посада чи сфера діяльності, ми можемо будувати храм. Ми можемо служити цим Богові, показуючи приклад відповідального, добросовісного ставлення, показуючи приклад людям, які навколо нас, благословляючи своєю якісно виконаною роботою людей, роблячи цей світ трішечки кращим і прославляючи нашого Господа. Зрештою, сьогодні це називають часто протестантською етикою праці. Кажуть, що реформація, яка сталася після того, як Мартін Лютер у 1517 році оголосив свої 95 тез і, по суті, дав такий новий поштовх відродженню євангельського руху, що реформація, вона мала величезний вплив на економіку. Чому? Бо люди перестали дивитися на роботу, як на те, що вони мусять робити, тому що це просто їхній обов'язок, і це їхня каторга, і це їхній тягар. Вони почали дивитися на роботу з позиції. Бог дав мені дари і таланти. Я маю ці дари і таланти повернути йому. Все місце, будь-яке місце, де я знаходжуся, це є те, що я роблю як для Господа. В сім'ї я піклуюсь про свою сім'ю як для Господа. В церкві я служу як для Господа. На роботі я теж роблю це як для Господа. В результаті стали працювати якісніше, стали працювати багато ефективніше, стали розвиватися, стали рухатися вперед. І те, якою сьогодні є Західна Європа, в значній мірі, це результат протестантської етики праці. Так от, друзі, коли це все відбувалося, один із моментів або з такого зміни, да, зміни сприйняття, або, як сьогодні часом кажуть, зміни парадигми, просто зміни погляду на ситуацію, стало те, що люди почали працювати не стільки заради грошей, а заради того, щоб прославити Бога. А гроші стали просто побічним ефектом. Просто побічним ефектом. Я розумію, що нам це не зовсім вміщається в голову. Але, наприклад, швейцарські кальвіністи, вони мали одну тезу стосовно своєї праці. До речі, мені довелося якось побувати в Швейцарії, не сама погана країна, скажу вам так по секрету. Багато сотень років пройшло з того часу, але, в принципі, як фундамент заклали, так воно все і працює, як швейцарський годинничок. Так от, швейцарські кальвіністи, вони мали один принцип. Вони кажуть, ми працюємо як для Господа. А якщо нам ще й за це заплатять зарплату в кінці, о, то слава Богу. Правда, все трошки не так. Бо зазвичай нормальна людина працює за гроші. А якщо ще при цьому є якась радість, то слава Богу. А ці кажуть, ні, ми працюємо як для Господа, ради того, щоб ми робили це з задоволенням, з радістю. А потім, якщо зарплата буде, то це буде бонусом. Знаєте, друзі, я пережив це на власному досвіді. Я оцю ідею про швейцарських кальвіністів прочитав в перший місяць своєї офіційної роботи. Це було доволі давно, я був молодим студентом, який влаштувався на роботу в інформаційне агентство, як журналіст, і десь тоді мені ця фраза попалася на очі. І ви знаєте, я буквально це пережив на власному досвіді. Не хочу показатися супердуховним, але мені так подобалося те, що я роблю, що навіть написання новин я сприймав як те, що я роблю для Господа. Чого? Ну я ж чесно пишу новини. Я не перекручую інформацію, я не підлаштовую це під якусь кон'юнктуру, під ситуацію. Я пишу, як є. Я роблю це чесно, від душі, як для Господа. Поруч зі мною є класний колектив, з яким я можу працювати. Це благословення для мене. Я вам скажу більше. У мене був, коли я працював в інформаційному агентстві, список всіх людей, які у нас працювали. Нам на роботі роздавали такий перелік з телефонами. І він лежав у мене вдома на столі. І я кожного дня молився за цих людей, за їхнє спасіння. Я сприймав це як привілей працювати з цими людьми, бо я таким чином можу за них молитися. І скажу вам, коли в кінці місяця мені ще й гроші дали.
Мало того, що я задоволений був тим, що я працюю, мені подобається моя робота, вона реалізує мої дари і таланти, я роблю це як для Господа, а тут, оказується, що і гроші платять. Знаєте, я ж зрадів від того, але коли ти працюєш за гроші, радість буде не завжди. Скажу вам другу річ, друзі, але коли ти працюєш із радості, заради Господа, як ви думаєте, чи проконтролює Господь, щоб тобі заплатили гроші? Тоді виходить, що твоїм роботодавцем стає сам Бог. Бо ти працюєш не на земного роботодавця, ти працюєш напряму на нього. І винагорода тоді буде від нього також. Ми сьогодні будемо дякувати за хліб. Давайте подякуємо Богові не лише за хліб, але й за можливість працювати, за можливість реалізовувати свої дари і таланти. І дякуючи за хліб, подякуємо за ту працю, яка дає нам і хліб, і до хліба. Хай сьогодні оновиться наше мислення, хай зміниться трошки наша перспектива сприйняття. Хай Господь поможе нам в тому, щоб ми могли дякувати не лише за результати, не лише за зароблене, але й за процес, який цьому передує. Друге, за що б я хотів би, щоб ми сьогодні подякували, це вода. На нашому столі сьогодні стоїть вода. І якщо хліб – це результат нашої праці, то знаєте, вода для мене символізує благословіння, які приходять дуже часто несподівано, які приходять непомітно. Благословіння, на які ми можемо навіть не звертати уваги. І просто сприймати їх як належне. Знаєте, благословіння, до яких ми звикли. Коли ми останній раз дякували за воду? Ну от за їжу, зрозуміло, сідаємо за стіл, подякували. А за воду? Знаєте, що я зрозумів? Є речі, за які ніколи не подякуєш до тих пір, доки їх не втратиш. А от попробуйте без води. І ми зразу оцінимо, наскільки вона важлива. Давид у 62-му псалмі молиться до Господа так. Він каже, Боже, ти мій Бог, тебе я пильно шукаю. Тебе прагне моя душа, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. О, ніколи не оціниш воду так, як коли ти опинився в землі безводній. Коли ти в безводній землі, тоді спрага фізична може нагадати тобі і про спрагу духовну. Як гідно оцінити воду, коли вона є? Відкрив кран та й тече. Ти не можеш її оцінити. Але коли ти у землі пустинній, то інша справа. Ми вже сьогодні чули, як багато є речей, про які ми навіть не задумуємося. А насправді, коли ми бачимо людей, в яких цього немає, або самі зустрічаємося з тим, що втрачаємо, починаємо цінувати і думаємо, як же ж я раніше про це не думав. Я ніколи не забуду, як з дитинства я в церкві не раз чув, як старші люди дякують. І така стандартна фраза була в їхній молитві. Дякую тобі, Господи, за мирне небо. Я вам скажу, друзі, я особливо не розумів цієї фрази. Коли мені було 10, 11, 15. Дякую, Господи, за мирне небо. Ну, а яке воно має бути? То ж має бути мирне, то це ж норма. Але ви знаєте, коли загуркотіли ракети, коли стало чутно вибухи, ми всі з вами зрозуміли, мирне небо – то не просто так. Мирне небо – це велике благословення, браття і сестри. І ми з вами віримо, одного разу воно знову стане мирним, правда? Одного разу ми знову до цього дійдемо. О, і ми будемо дякувати Богу за мирне небо, тепер вже ми будемо говорити усвідомлено. І може наступні покоління, вони будуть дивуватися. Але ти ніколи не оціниш до тих пір, доки маєш як належне. Оціниш по-справжньому, коли починаєш втрачати, ми будемо інакше цінити мир. Те ж саме стосується кожної сфери. Сьогодні ми вже чули, що можна нарікати на те, що в тебе немає черевиків. Або як один чоловік сказав, я нарікав, що в мене немає модних кросівок. А потім побачив людину, в якої не було обох ніг. І в неї немає проблеми з кросівками. Просто того, що ніг немає. В когось немає зору, в когось немає слуху, в когось немає рук. Браті і сестри, давайте чесно, як часто ми дякуємо Богові за всі ці прості речі? За очі, за вуха, за руки, за ноги. Знаєте, як правило, ми згадуємо про органи в нашому тілі? Коли вони болять, от тоді ми про них згадуємо. Ой, Господи, в мене печінка болить, чи нирки болять, чи шлунок болить. Я інколи жартую. Мені здається, що Господь дивиться з неба і каже, слухай, а чого ти не дякував, коли воно не боліло? А скільки в тебе ще в організмі всього, що не болить? От ти подивись, в тебе і то не болить, і то не болить, і то не болить. Но подякувати ми за це не звертаємо уваги. Тільки коли болить, починаємо згадувати. Знаєте, браті і сестри, це може перенестися і на сім'ю. Знову ж таки, ми чули це сьогодні. Хтось може обурюватися, о, як шумно, як гамірно в домі. Хтось би потішився тому гамеру. Я чув історію про чоловіка, який вночі, йдучи
перевіреним маршрутом, яким, як правило, ходимо закритими очима, бо знаємо все до сантиметру. Він, рухаючись цим перевіреним маршрутом вночі по своїй квартирі, наступив на шматочок лего, який його діти забули на підлозі. О, що він тоді подумав про своїх дітей? Він каже, вибухнуло все всередині. Вогники в очах з'явилися. До речі, в списку усіх китайських тортур я би додавав до цього списку ще наступання на лего вночі. Коли нічого не передвіщає біди, ти ходив цим маршрутом не один раз. Ти навіть не думав, що там може лежати оця квадратна штучка з випуклостями. Ох. І ось цей чоловік наступив, він обурився, він на ранок розказав своїм дітям все, що він думає про те, як вони мають складати іграшки. І формально він був справедливий. Він все правильно сказав. Але коли вони увечері пішли з дружиною в гості до іншої сім'ї, а в них не було дітей, в тих інших людей, і він там, за столом, почав ділитися своєю пригодою, як він наступив на шматочок лего, і як в нього мало очі з орбіт не повискакували, як він розсердився, хазяїн дому каже, ти знаєш, я так би хотів наступити вночі на шматочок лего. У нас все прибрано, у нас все на місцях лежить, а діток немає. Молимося про це, просимо Господа. Я так би хотів, щоб хтось розкидав лего, і я на цей шматочок наступив. Правда, друзі, все пізнається в порівнянні. Все пізнається у порівнянні. Я скажу навіть більше, хоча цей перелік знову ж таки можна продовжувати. Ми з вами сьогодні в церкві знаходимося. Ми з вами знаходимося в Домі Божому. Якби ми тільки згадали, а якими ми були до покаяння? Бо дуже часто те, що ми в Домі Божому, в церкві, ми сприймаємо як належне. Це ж норма. Послухайте, це я б сказав би, дуже приємний виняток з норми. А яке було наше життя до? Які безглузді рішення ми приймали? Які вчинки ми робили? Якими цінностями ми керувалися? Як то кажуть, якби не Бог, то не дай Бог. Скажу вам одну історію, вона не дуже проста для мене, але разом із тим чесна і зізнаюся. Ви знаєте, більшість із вас чули цю історію, я весь час про неї розказую, як Господь привів мене до себе. Мені було 10 років, Бог зцілив мене від туберкульозу кісток. Я був прикутий до ліжка і мав лежати рік. Потім мала бути операція, і потім кожного року відновлення, реабілітація і так далі. Але Господь змилувався. Через півроку за мене помолилися, і Господь мене повністю зцілив від цієї хвороби. Моє коліно, яке не згиналося, зігнулося. Мої ноги, на яких не було м'язів майже, тільки кості, шкіра, вони змогли мене втримати, коли я піднявся і пішов. Це було явне чудо. І от, знаєте, недавно, пару років назад це було, відвідує мене одна думка. Знаєте, є такі думки, які як мухи літають над головою. Ти їх відганяєш, а воно тобі і крутиться над головою. І ця така думка крутиться, а я відганяю, вона вертається. І ця думка звучить так. Послухай, ну, але якби Господь тебе не зцілив, то, в принципі, дивись, медицина ж прогресує. На сьогоднішній день ліки від туберкульозу є різного плану, і вони значно ефективніші, ніж ті, якими вас годували 30 років назад. Медицина пішла вперед, медики просунулися в цьому. Ну, окей. Не зцілив би тебе Господь. Ну, пролежав би ти не півроку, а рік. І була б операція. Зробили б тобі операцію, і ти б знову би ходив. І, може, і не треба було того чуда. І, знаєте, воно залізло мені в голову. Я думаю, ну, да, я ж знаю людей. Я зустрічався з деякими людьми, які теж у дитинстві хворіли. І їх Господь не зціляв. Але, так, шляхом медицини, шляхом поїздок на реабілітацію, санаторіїв і так далі. Але нічого, якось ходять, якось живуть. І знаєте, прийшло таке, оця думка, прийшло таке наче знецінення того, що Бог для мене зробив. Мовляв, якби не це, то в принципі і так можна було би жити. Звісно, це не стосувалося духовного відродження, служіння Господу, то окрема тема. Суто в сфері здоров'я. І воно десь засіло і крутилося в голові. Я його відганяю, воно знову вертається, Потім було служіння у нас. І мене попросили... Пастор, а ти можеш вийти на двір, помолитися? Там за одну людину треба помолитися. Я кажу, а чого на двір? А каже, ми його вже, ця людина була на служенні, але вона вже на дворі, і назад дуже важко вертати. Я думаю, чого важко вертати? Виходжу на двір, а там хлопець на інвалідному візочку. Прямо біля нашого каменю, з якого вода тече, я підійшов до нього, присів біля нього. Мій ровесник. В дитинстві був точно такий самий діагноз, як в мене. І він розказує мені. І каже, і мені зробили операцію. І вона була невдалою. До сьогоднішнього дня я не ходжу своїми ногами. До сьогоднішнього дня їжджу на візочку. Знаєте, друзі, я подивився і подумав, це ж я міг бути.
Я не знаю, якою могла би бути та операція, якби не Господь. І знаєте, так комок став в горлі, я вернувся потім на служіння, на наступний потік стою, а мене давить середини. Кажу, Господь, прости мене. Поможи мені завжди цінувати те, що ти мені дав, те, що ти для мене зробив. Ніколи не сприйняти це як належне, ніколи не сприйняти це як норму. Браття, сестри, те, що ми сьогодні живі, це не норма, це чудо. Це чудо. Те, що зробив для нас Ісус, це чудо. Давайте ми віддамо йому славу. Ми віддамо йому славу. І дякуючи Господу за воду, давайте не забудемо згадати усе, що ми, може, інколи забуваємо, і воно сприймається вже як належне. Але третє, що сьогодні лежить перед нами, це слово. І третє, за що ми дякуємо, це хліб духовний. Знову ж таки, на кожній полиці, я думаю, майже в кожному домі є свята книга Біблія. Інколи вона лежить і припадає пилюкою. Інколи ми відкриваємо її не так часто, як би треба було. Але насправді це великий скарб, це велика цінність. Скільки сьогодні є країн, де Боже Слово недоступне, бо немає перекладу на цю мову? Скільки сьогодні є країн, де Боже Слово перекладене на мову певних народностей, але за це переслідують? Якщо в тебе знайдуть вдома Біблію, ти будеш покараний. У нас сьогодні Боже Слово, ось воно, доступне. Відкривай, читай, корми свою душу. Це хліб духовний. Ми всі з вами знаємо Євангелія від Матвія, 4 розділ, 4 вірш, де сказано, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Якщо перефразувати фізично, ми будемо жити за рахунок фізичного хліба, а духовно ми будемо з вами жити за рахунок Слова Божого. Воно стане для нас тим духовним хлібом, яким ми будемо ситі, яке буде давати нам силу, яке буде нас благословляти. Знаєте, недавно по соцмережам бродила така фотографія, робили репости, розповсюджували фото наших полонених у Росії. Такі висохші хлопці. Знаєте, м'язи атрофовані. І хтось навіть догадався і поставив поруч фото в'язнів концтабору з нацистських часів. Дуже невелика різниця, якщо вона взагалі є. Коли ці фото з'являлися час від часу у мене в стрічці соціальних мереж, я думаю, так само, як і у більшості з нас, щось розривалося всередині. Ти думаєш, як шкода, як шкода, як шкода, як же можна так знущатись над людьми. Я читав інтерв'ю одного з азовців не так давно, який був у полоні, він вернувся і каже, ви знаєте, саме страшне – це навіть не приниження, це навіть не знущання. Саме страшне – їсти весь час хочеться. Весь час хочеться їсти. Тобі просто не додають. Ти просто голодний весь час ходиш. І коли я про це розмірковував, я раптом подумав, тіло, коли воно хоче їсти, завжди кричить, а душа – ні. І деякі з нас можуть подумати, та все нормально, та все гаразд моєю душею. А знаєте чого? Тіло, коли вмирає від голоду, воно підіймає свій голос, а душа навпаки стишує. Все слабше, слабше, слабше. Потім і голос совісті згасає. І потім дивишся, якби Бог відкрив нам цю картину, то може в декого душі в такому дистрофованому стані, в такому висохшому, вже знеможеному, втомленому, по одній простій причині. От він, хліб, от він. Браті і сестри, давайте читати цю книжку кожного дня. Я розумію, що я кажу банальні речі. Я розумію, що я кажу очевидні речі. Але давайте годувати свою душу кожного дня. А знаєте, що годує нашу душу? Годує нашу душу навіть не саме читання. Читання – це тільки інструмент, це тільки засіб. Коли ми вернемося до цього тексту з Матфія 4:4, то написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що надруковане на сторінках моєї Біблії. Так чи ні? Ні. А яким словом, браття, сестри? Що виходить із уст Божих. Це тільки засіб. Але коли ти відкриваєш, і коли ти починаєш читати, на якомусь етапі ти починаєш не просто читати, ти починаєш чути. Ти починаєш чути слово, що виходить із уст Божих. Ти починаєш чути, що Бог говорить тут, зараз і конкретно тобі. Не просто в книзі написано, не просто сказано до тих поколінь, які жили багато років назад, до тебе конкретно в цій ситуації, на цей день, хліб, який нагодує твою душу. Як хтось сказав, якщо ти жалуєшся, що не чуєш Божий голос, почни читати Божий голос. І ти почуєш Божий голос. Ви знаєте, в мене був такий випадок в житті. Знову ж таки, не знаю, чи можна таке розказувати, але розкажу. Був цілий сезон в моєму житті, коли я дуже занурився в дослідження біблійних текстів. Я
досліджував, читав багато коментарів, читав багато довідників, вивчав історичний контекст, географічний контекст, культурний контекст того, що написано в Божому Слові. Я настільки занурювався в ці процеси, а це було якраз тоді, коли в нас стартували служіння помісних церков ще 15 років назад, і в нас проходили розбори слова кожного вівторка, і тут у Вишневому мені доводилось їх часто проводити. Я настільки в це занурився, що мене якось пастор Пилип покликав, я навіть не знаю, чи пастор це пам'ятає, і каже: «Коля, скільки ти готовишся до розбору слова?» Я навіть знав кількість годин, яка в мене на це йде. Я кажу: «Стільки-то годин». Пастор подивився на мене і каже: «Слухай, ти можеш більше не готуватися». Я кажу: «Як не готуватися? Декому навпаки треба додати, розумієте?» Він каже: «Ти вже настільки переготовлений, що ти перевантажуєш людей. В принципі, того, що ти вже знаєш, ти з дитинства віруючий, ти багато знаєш, тобі достатньо просто вийти людям поділитися. Не перегружай людей цією всією інформацією, ти даєш її забагато». Я ще так подумав, знаєте, спочатку трохи обідився, а потім подумав: «А чого я обіжаю? Це ж комплімент. Вон який я важний, мені можна даже не готуватися. Вон який я молодець». Знаєте, ну, як це буває, задер носа. Як я вже задер носа, то часом кажуть, що Господь поправляє корону на голові лопатою, знаєте, а часом задерлого носа він знаходить спосіб опустити. Якась була молитва. Я пам'ятаю, як Господь мені каже, просто в молитві я починаю його чути, і Бог мені каже, синочок, дивись, ти дуже багато дійсно досліджуєш. Да, Господи, я такий важний, я так багато досліджую, я молодець. Ти дуже багато знаєш про моє слово. Ти дуже багато знаєш про що моє слово. Але це добре тільки для твого розуму. А для твого духу треба інше. Ти, каже, перетворився на кулінарного критика. Ти прекрасно знаєш, які страви, що мають бути інгредієнти. Ти все знаєш про їжу. А ти не хочеш просто сісти і поїсти. Я сказав: «Господи, а як це?» Каже: просто візьми Біблію, сядь, відкрий і почитай не те, що треба комусь, а те, що треба тобі. Не те, що ти маєш розказувати на помісній церкві, на центральному служінні, свою душу, ріднесеньку, покорми її. Знаєте, браття, сестри, мені так стидно стало перед Богом. Думаю, а я думав, що я важний, що я такий розумний. Розум був з плодом, а дух оставався без плода. Він оставався голодненький, знаєте, постійно. Розум жирнів, а знання, як Біблія каже, воно часом буває і надмиває. Він був як тілець упітаний. А дух при цьому дивився і казав: «Хазяїн, дай сухарик, знаєте. Покорми мене просто Словом Божим, просто для себе почитати». Мені стало дуже соромно, браті і сестри. Давайте цінувати Боже Слово. Давайте дякувати за Боже Слово. Давайте любити Боже Слово. Давайте його не просто шанувати, давайте його споживати для себе. Щоб не було, як ото з одним чоловіком. Кажуть його: «Слухайте, а ви віруючий?» Він каже: «Да, віруючий». «А ви Біблію читаєте?» Він каже: «Ні, ми її просто цілуємо». Так от, щоб, браття, сестри, з нами так не було. Що ми її цілуємо, на поличці вона десь лежить, може гарна дуже. Давайте їсти, що Господь нам приготував. І останнє, ми будемо мати молитву, готувати свої серця до молитви. Це чаша. Чаша з плодом винограду. Сам Христос порівняв її з пролитою на хресті кров'ю. І хоча перед нами сьогодні не причастя, причастя було в попередню неділю, це лише символ, але хай він послужить для нас нагадуванням про жертву Христа і про його страждання. Останній текст, який я прочитаю, який дуже мені подобається. В 2 Коринтянам, в 5 розділі, з 20 вірша написано так. «Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Я повторю, це дуже сильно, браті і сестри. Це так просто і так потужно. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Я недавно по-особливому переосмислював цей вірш, коли ми верталися з Німеччини. Ви знаєте, є такий особливий жанр спілкування, називається дорожні розмови. Коли в машині їдеш, тривала дорога, ділишся всім, чим думав ділитися, чим не думав ділитися. Ну, таке, знаєте, спілкування. І ми їхали більшу частину дороги, я їхав з одним із наших служителів, з пастором Віталіком Котяковим, ми їхали поруч. І він каже:
Коль, а ти знаєш мою історію? Я кажу, я знаю про тебе дуже багато історій, яку саме? Він каже, історію мого народження. Кажу, ні, цього я не знаю. Я знав, що він з великої сім'ї, в нього багато братів і сестер. Він каже, я коли народився, в пологовому будинку завелася інфекція. І мене заразили в пологовому будинку цією інфекцією, стафілокок. Каже, вона настільки вразила мене, що фактично я був при смерті. Лікарі лікували, давали антибіотики, але не могли нічого зробити. Стало видно, стало ясно, що я згасаю, я помираю. І каже, в той момент хтось догадався, що треба знайти людину, в якої точно така сама група крові. І каже, ми знайшли одного брата в церкві, в якого була така сама група крові, як у мене малесенького. І мене, каже, взяли цю інфекцію з крові, прямо цю заразу взяли з мене і вкололи цьому чоловіку. І потім почекали 2 тижні, щоб його організм, дорослий, крепкий організм, випрацював антитіла, переміг цю інфекцію, і, каже, його кров взяли і залили мені. І, каже, практично вся кров, яка сьогодні біжить в моєму організмі, це кров цього чоловіка. Знаєте, я сижу на нього, дивлюся, кажу, Віталік, це Євангеліє. Це те, що зробив Ісус. Ісус став гріхом, написано. Він став гріхом замість нас. Він сам, не зробивши жодного гріха, він ототожним себе з нами. Він став гріхом замість нас, взяв покарання, взяв цю інфекцію в себе, перестраждав, переболів, перемучився, переміг. І після того, як переміг, сьогодні пропонує нам свою кров, яка нас очищає, звільняє, благословляє. Давайте віддамо славу Господу. Ось що зробив Ісус. Ось що зробив наш Бог. Віталій каже, почекайте, ще не кінець історії. Він каже, ну потім був момент вже в дорослому віці. Каже, якщо чесно, мене трохи смущало те, що всередині мене тече кров якогось мужика. Я його, каже, толком і не знаю, але він мене таким чином врятував, і, виходить, в мені його кров. Каже, якось воно мені так не дуже комфортно було. І ось був момент, каже, я сильно отруївся. Пішла така інтоксикація, що я, каже, почав, ну, мені було так погано, що, по ідеї, треба було викликати швидку допомогу. Каже, я навіть не догадався до того, що це треба зробити. Я просто ліг, всім, кому міг, написав, моліться за мене, і просто ліг, і мене перемкнуло, вимкнуло. В такому безсиллі, знаєте. І, каже, далі те, що я бачив, я не знаю, чи це сон, я не знаю, чи це якесь видіння, чи це я бачив наяву, чи це було неявно. Каже, я бачу, що я лежу, і до мене приходить Ісус. Бере крапельницю, вставляє катетер собі, вставляє катетер мені, лягає біля мене і переливає мені свою кров. І каже, після цього я очнувся, і жодного наслідку отруєння, яке було, очевидно, дуже серйозним, зовсім не було. Господь повністю його обновив. Ви знаєте, я сижу, їду і думаю, Господи, це ж дійсно, ти робиш це постійно. Для Віталіка це було просто символом. Каже, для мене це стало утішенням, що в мені не тільки кров того мужика, а мені Ісус свою кров дав. Але, браті і сестри, для нього це стало утішенням, це стало такою картиною, явною. Але це насправді те, що в духовному світі відбувається постійно. Ми маємо доступ до крові Христа в будь-яку мить. Без катетерів навіть, без крапельниць. Ми маємо доступ прийти і сказати, Господь, твоя кров була на Христі пролита за мене. Вона може дати мені силу боротися. Вона може дати мені силу жити. Вона може дати мені силу рухатися вперед. Твоя кров настільки цінна, настільки важлива. Але цей текст говорить нам не тільки про те, що ми маємо бути вдячні Ісусу за Його кров, за Його жертву, за те, що Він став гріхом за нас, щоб ми отримали Його праведність. Апостол Павло тут говорить не тільки про те, щоб викликати наше захоплення. Він говорить тут про те, що ми маємо стати послами від імені Христа і розказувати про це усім. Те, що пережили самі. Маємо понести далі. Ми, ті, чиє життя змінилося, маємо стати христовими посланцями і казати іншим, примиріться з Богом. Я це пережив. Кров Христа змінила мене. Прийдіть до Бога. Вона очистить вашу душу. Вона очистить вашу совість. Вона простить ваші гріхи. Прийдіть до Бога. Ніколи цього не соромитися. Ніколи це не приховувати. Завжди про це говорити. Завжди це демонструвати. Скажу останній приклад, який я так теж якось по-особливому пережив, коли, будучи в Сполучених Штатах, мене в місті Даллас привезли на одну вулицю. Я собі думаю, куди це везуть? Брат, який віз, каже, ти маєш це побачити, ти маєш побувати на цьому місці. Думаю, що це за місце? Привозять в Даллас, якщо можна, покажіть, будь ласка, це на екрані.
це місце на вулиці. Просто вулиця. І ось такі позначки, декілька хрестів на дорозі. Він каже, ну, вгадай, що це за місце? Я стою, дивлюся, думаю, місце, де місце? Хтось балончиком на дорозі хрести понамальовував. Він каже, ну, давай, думай, Даллас, Даллас, що було в Далласі? Що було в Далласі? І раптом до мене доходить, що для американців важливе сталося в Далласі? Це місце, натовпи людей, які стоять обабіч дороги, чорний лімузин, посміхаючийся президент, його дружина поруч у рожевому костюмі і декілька пострілів. Це місце вбивства Джона Фіцджеральда Кеннеді. На цьому місці, якщо можна, верніть фотографію назад, на цьому місці ці хрестики знаменують ті постріли, які були звершені в той день, коли він був серйозно поранений і потім помер у лікарні. Знаєте, я постояв там, подивився, сфотографував, думаю, буде на пам'ять. А потім почав пригадувати цю історію, думаю, треба більше, все-таки комусь та й доведеться цю фотографію показати, то щось треба розказати. Думаю, погортаю, подивлюся. Я побачив одну деталь, яка сильно мене торкнулася. Коли Джекі Кеннеді, дружина Джона, вона знаходилась поруч із ним, і коли в неї на очах йому простреляло голову, її залило його кров'ю. На її оцьому рожевому костюмі просто були потоки цієї крові. І коли вже його забрали в лікарню, вона була в цьому костюмі. І коли його не вдалося врятувати, вона була в цьому костюмі. І потім її посадили в літак, щоб вона летіла в Вашингтон. І вона була в цьому костюмі. І їй сказали в літаку: перша леді, вам доведеться виходити з літака. І будуть стояти люди, вони будуть на вас дивитися. Переодягніться. І знаєте, що вона сказала? Вона сказала, я не переодягнуся. Я буду йти в цій закривавленій одежі. Хай всі бачать кров Джона. І хай всі бачать, що з ним сталося. Хай всі бачать, що відбулося. І вона була в цьому костюмі, коли сходила з трапу в аеропорту. Вона була в цьому костюмі, коли наступник, віце-президент, він складав присягу і перехоплював естафету президента. Знаєте, коли я про це почув, всі мають бачити, всі мають знати, що сталося. Я згадав знову ж таки про кров Христа. Кров Христа, яка пролилася на Голгофі, яка очистила нас, яка змінила наше життя. Це не те, що ми маємо приховувати. Це не те, про що ми маємо право мовчати. Браті і сестри, в духовному сенсі, всі мають знати, що сталося на Голгофі. Всі мають знати, що відбулося там. Всі мають знати, якою ціною була куплена наша дорога душа. Всі мають знати, що вони теж мають шанс на спасіння. Наша проповідь сьогодні називалася «Не просто так». Ми говорили про хліб. О, хліб – це не просто так. Це результат праці. Тож не просто працюємо, але робімо це як для Господа. Праця – це Божий дар. Не тільки результати праці, не тільки зароблені гроші, але сам процес, який ми можемо звершувати з радістю. Будьмо вдячними за це. Ми говорили сьогодні про воду. Вода – це не просто так. Не просто приймаємо життя як належне, але цінуємо кожним благословенням, які дуже часто здаються нам банальними, звичними, непримітними. Цінуємо кожним ковтком води. Цінуємо кожною посмішкою рідних і близьких. Цінуємо тим, що ми маємо, але часто не помічаємо. Ми говорили сьогодні про Біблію. Слово Боже – це великий дар, це не просто так. Не просто читаймо її, харчуємося нею. Годуємо свою душу. Прислухаємося до слова, яке не просто написане, а яке виходить із уст Божих, бо воно здатне нагодувати нас. Ми говорили про чашу, яка символізує кров, пролиту Христом. Не просто приймаємо те, що Ісус за нас помер. Говоримо про це іншим. Несімо це всім. Це те, що Він чекає від нас. Бо зрештою, все це не просто так. За все це заплачена величезна ціна. Його життя, його смерті, його воскресіння. Давайте ми встанемо перед Богом. Дорогі служителі, візьміть, будь ласка, хліб, святу книгу Біблію, воду, цю чашу з виноградним соком. Ми будемо готувати своє серце до молитви. Давайте ми прямо зараз пригадаємо, за що б ми хотіли сказати Богові дякуємо.
Можливо, це якісь очевидні речі, а можливо, це ті речі, про які ми забули. Можливо, це те, за що ми дякуємо регулярно, а можливо, це те, що часом лишається поза нашою увагою. Ці символи – це тільки нагадування. Але давайте, відштовхнувшись від цього, ми просто почнемо говорити від серця. За що ми вдячні Ісусу? За що ми вдячні Небесному Отцеві? За що ми вдячні Святому Духові? За що ми вдячні Богові? Наш Небесний Отець, ми звертаємося зараз до Тебе. Ми підносимо перед Тобою ці символи просто, щоб нагадати самим собі про Твої безцінні дари, про Твою безмежну благодать, про Твою милість. О Боже, ми дякуємо Тобі за самого Тебе, за те, який Ти є. Яка величезна Твоя любов, яка величезна Твоя ласка до нас, яка величезна Твоя вірність, яка, Господь, величезна Твоя сила. Ми настільки вдячні, що у нас є Бог, і Ти, як Господь, Ти захотів нам відкритися, Ти захотів мати з нами стосунки, Ти захотів відкрити нам небо, Ти захотів подарувати нам спасіння. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, наш Ісус, за те, що Ти прийшов у цей світ, Ти народився, Ти, Господь, прожив це досконале життя, але став гріхом замість нас і помер на хресті заради нашого викуплення. Дякуємо за Тобі за те, що Ти воскрес і переміг смерть і подарував нам життя, життя з подостатком і життя вічне. Дякуємо Тобі, Ісус. Дух Святий, ми такі вдячні за те, що Ти завжди з нами, за те, що Ти живеш в наших серцях, за те, що Ти наповняєш нас, за те, що Ти даєш радість всупереч обставинам, за те, що Ти керуєш нас своїм голосом, своїми підказками. Дякуємо Тобі, наш Господь. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє безцінне Слово, за святу книгу Біблію, яку ми можемо читати на рідній мові, яка говорить до нас, яка насищає нашу душу. Ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву, за нашу духовну сім'ю, за всіх служителів, за те, що ми є один у одного, за братів і сестер, за домашні групи, за те, що ми можемо, Господь, зростати один з одним в Твоєму царстві, в Твоєму тілі, в Твоєму домі. Дякуємо Тобі, Ісус. І ми дякуємо Тобі, звичайно, Господи, за наші матеріальні благословення. Ми настільки вдячні Тобі, наш Бог, за те, що в нас є хліб і до хліба. Ми дякуємо Тобі, що в такі непрості часи, в часи економічних потрясінь, Ти дарував нам, Господь, таку благодать. Господи, ми маємо що їсти, ми маємо що пити. Ми маємо, Господь, де жити. Господи, ми маємо в що одягнутися. Спасибі Тобі, наш Бог. Спасибі за наші роботи. Спасибі, Господь, за можливість працювати. Спасибі за можливість реалізовувати дари і таланти. Спасибі, Господь, за те, що Ти благословив, Господи, бізнесменів бізнесом, особистими справами. Спасибі за те, що наша соціальна система, незважаючи на важкий час, сьогодні забезпечує соціальними виплатами. Спасибі, наш Бог. Спасибі за нашу країну. Спасибі, Господь, що Ти благословив нас жити у вільній державі. Спасибі, Господь, за те, що до цього часу Ти благословив, і ми вистояли, наш Ісус. Спасибі Тобі. Спасибі, Боже, за наше керівництво держави. Спасибі за збройні сили, за всіх захисників. Спасибі, Господь, за усіх, хто працює на благо розвитку. Спасибі, Ісус, за те, що ми все пройдемо і все відбудуємо. Спасибі Тобі, наш Бог. Спасибі за всіх західних партнерів, за всіх, хто помагають, за всіх, хто підтримують. Спасибі, наш Бог. Ми нічого не хочемо прийняти як належне. Ми за все хочемо сказати Тобі дякуємо. Спасибі, наш Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наше здоров'я. Боже, ми дякуємо за всі чудеса, які Ти являв нам у зціленні. Але хочемо сьогодні подякувати не тільки за зцілення, а за те, що ніколи не боліло. О, Ісус, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що у нас є здоров'я, якого, можливо, позбавлені інші люди. Дякуємо, Господь, за те, що Ти захищаєш і оберігаєш нас. І ще б'ється наше серце, ще є дихання життя у наших грудях. Дякуємо Тобі за наших рідних і близьких. Дякуємо Тобі за наші сім'ї, за чоловіків, за дружин, за батьків, за дідусів, бабусь, за внуків, за правнуків, за дітей. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, наш Батько. Господи, і може в цьому переліку ми щось упустили. Може, Господь, щось залишилося поза увагою. Ми просто хочемо сказати Тобі сьогодні, по слову Твоєму, за все Тобі дякую. Дякуємо Тобі за все, Ісус.
за все, що ми розуміємо і чого не розуміємо. Що нам легко і що нам важко, бо ми віримо і знаємо, що тим, хто любить тебе, тим, хто покликаний по твоїй волі, все обернеться на благо. Дякуємо тобі, Ісус, за все вірою дякуємо тобі. І сьогодні, Господи, звершуючи цю молитву і дякуючи тобі, ми хочемо тебе вшанувати. Возвеличити і превознести. Ти наш Господь, ти наш Бог, ти наш Владика, ти наш Цар, ти глава церкви, ти наш Спаситель. І давайте ми віддамо Господу славу, браті і сестри. Да буде ім'я Господнє благословенне. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!